Шановні слухачі, організація медичної допомоги вагітним, роділлям та породіллям з ВІЛ-інфекцією в закладах охорони здоров'я, що надають третину медичну допомогу, передбачає у тих випадках тяжкого ускладнення або перебігу вагітності, або ВІЛ-інфекції. Організація медичної допомоги на третинному рівні надзвичайно складна, оскільки антиретровірусна профілактика поєднується з надання медичної допомоги акушерського напрямку чи спеціалістами з питань профілактики ВІЛ-СНІД. Ми розглядаємо з вами питання саме організаційні, поєднані з клінічними діагностично-лікувальними заходами. Перед вами основні завдання спеціалістів закладів охорони здоров'я, що надають третинну медичну допомогу. Високоспеціалізована медична допомога передбачає поглиблене лабораторне обстеження, корекцію антиретровірусної терапії та організаційні заходи з питань забезпечення пацієнтів діагностикумами та лікувальними засобами. Необхідно пам'ятати, що попередження виникнення ускладнень перебігу вагітності, пов'язаних із прогресуванням ВІЛ-інфекції, сприяє ВІЛ-інфікуванню новонароджених, на жаль. Порядок надання медичної допомоги наступний. Необхідно, як я сказала вже, уточнення стадії ВІЛ-інфекції за додатковим обстеженням, визначення кількості CD4 лімфоцитів, визначення вірусного навантаження, призначення антиретровірусної терапії або його корекція, відповідно до клінічного сценарію, консультування з питань визначення та усунення побічних дій, якщо вони виникають, або неефективності антиретровірусної схеми. Визначення резистентності вірусу ВІЛ до антиретровірусних препаратів за потребою, планування потреб, забезпечення організації та моніторинг охоплення якості ефективності антиретровірусної профілактики, передачі ВІЛ від матері до дитини на відповідній території, а також надання консультативного висновку з результатами обстеження та рекомендаціями на нижчі рівні надання медичної допомоги. Шановні колеги, організація амбулаторної медичної допомоги ВІЛ-інфікованим вагітним з алкогольною залежністю полягає в тому, що лікар-акушер-гінеколог здійснює профілактичний скринінг вагітної щодо вживання психоактивних речовин асист, якщо він не був проведений на попередніх етапах. Ви пам'ятаєте, що ВІЛ-інфіковані вагітні із залежністю від психоактивних речовин, зокрема, споживання ін'єкційних наркотиків, представляють реальну загрозу для ВІЛ-інфікування новонароджених з декількох причин. Значна частка ВІЛ-інфікованих вагітних, які споживають наркотики, це 13% від загальної кількості ВІЛ-інфікованих жінок. Як правило, непланована або небажана вагітність, що породжує абсолютну неприхильність до профілактики вертикальної трансмісії ВІЛ, та соціальне сирітство. Таких вагітних за причини їх соціальної неадаптованості не цікавить майбутнє народження народжених ними дітей, що підтверджується високим показником частоти передачі від ВІЛ від матері до дитини. Від 11-18%, у 2015 році це було 7%. І негативний вплив без психоактивних речовин на плід, новонародженого за результатами вагітності, сприяє самовільному аборту, може викликати мікроцефалію, затримку росту плода, порушення з боку центральної нервової системи, включаючи затримку психічного розвитку та поведінкові порушення черепно-лицевої аномалії. Доведено, що споживання наркотиків мають негативний вплив на розвиток плода та стан новонародженого, а терапія сприяє попередженню абстинентного синдрому. Тобто основним завданням лікаря-акушера-гінеколога, що надає третинну медичну допомогу жінкам, які залежні від психоактивних речовин, зокрема від споживання ін'єкційних наркотиків, це поєднання взаємодії з лікарем-наркологом.
Методи діагностики наркозалежності вам відомі, і наявність ризику або підозри щодо вживання психоактивних речовин, направлення вагітної на консультацію до лікаря-нарколога є обов'язковою вимогою. Лікар-нарколог проводить консультування і лікування вагітної. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує проведення 4-6-тижневого курсу постконтактної профілактики з використанням дитячої форми невірапіну або зидовудину у всіх ВІЛ-експонованих дітей, народжених ВІЛ-інфікованими матерями при організації амбулаторної медичної допомоги дітям, народженим ВІЛ-інфікованими матерями. Порядок організації амбулаторної третинної медичної допомоги перед вами на слайді. Він чітко визначений у клінічному протоколі. Технології профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини не відрізняються від тих, що організовуються при надання первинної та вторинної медичної допомоги. Це визначені для тих спеціалістів, які будуть надавати високоспеціалізовану допомогу у зв'язку з тяжким станом матері або дитини. Нагадаємо коротко про них. Медична допомога забезпечується лікарем-педіатром, лікарем-інфекціоністом, дитячим центром профілактики та боротьби зі СНІДом та сімейним лікарем або лікарем-педіатром, дільничним за принципом подвійного спостереження. Тут навіть може бути потрійний вид спостереження, тобто дільничний лікар-педіатр або сімейний лікар, лікар-інфекціоніст або лікар-спеціаліст центру профілактики ВІЛ-СНІД і спеціалістом закладу охорони здоров'я третинної медичної допомоги. При позитивному результаті на ВІЛ у відповідності до уніфікованого клінічно-медичного протоколу медичної допомоги ВІЛ-інфекції у дітей надається всім дітям, у яких буде встановлений діагноз ВІЛ-інфекція. Проводиться постконтактна антиретровірусна профілактика з перших годин життя до 28 днів життя. Призначається штучне вигодовування дитини, обстеження дитини на ВІЛ-інфекцію у визначені терміни. Профілактика пневмоцистної пневмонії, визначення серологічних маркерів ВІЛ після 18 місяців і старше, а для лікаря загальної практики сімейного лікаря, лікаря-педіатра дільничного або центру первинної медико-санітарної допомоги та лікаря-педіатра дільничного видається консультативний висновок. Шановні колеги, стаціонарна медична допомога поділяється на стаціонарну медичну допомогу в акушерських стаціонарах і організацію стаціонарної медичної допомоги в закладах охорони здоров'я за умови прогресування ВІЛ-інфекції. В акушерських стаціонарах медична допомога надається згідно з чинними клінічними протоколами з акушерства та гінекології за нозологічними формами. Організовується також профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини, а саме антиретровірусна профілактика та обстеження анкетуванням асист. При прогресуванні ВІЛ-інфекції госпіталізація до закладу охорони здоров'я здійснюється, що надають третинну медичну допомогу за показаннями. Медична допомога новонародженим здійснюється в відповідності третього компоненту підходу, чотирьохкомпонентного підходу, визначено Всесвітньою організацією охорони здоров'я, а саме обстеження та медикаментозна профілактика. Необхідність проведення загального аналізу крові в перші дні життя визначається загальними клінічними показаннями з урахуванням схеми антиретровірусної профілактики. Особливістю медичної допомоги новонародженим матері, яких наркозалежні, є профілактика неонатального абстинентного синдрому або синдрому відміни, який частіше зустрічається у новонароджених, народжених жінками з опіоїдною залежністю, ніж у дітей, народжених жінками із залежністю від інших наркотиків або алкоголю. Абстинентний синдром частіше розвивається в перші 24-72 години життя дитини, іноді пізніше. Новонароджені з групи ризику розвитку абстинентного синдрому повинні знаходитися в пологовому стаціонарі до 5 днів. Діагностика абстинентного синдрому здійснюється на підставі оцінки клінічних проявів за шкалою Фінеган, яка проводиться кожні 4 години, бажано через 30-60 хвилин після годування.
Абстинентний синдром встановлюють, якщо оцінка за шкалою Фінеган буде більше 8 балів. Забезпечувати цілодобове сумісне перебування матері та дитини та проводити консультування матері, щоб навчити її правилам догляду за її дитиною. При коінфекції збільшується ризик передачі ВІЛ та вірусу гепатиту С, якщо це коінфекція з гепатитом С. Кесарів розтин зменшує ризик передачі ВІЛ та вірусу гепатиту С. Для формування і підтримки високого рівня прихильності батьків до прийому дитиною АРВ-препаратів важливим аспектом є поінформованість батьків, опікунів щодо цілей постконтактної антиретровірусної профілактики та встановлення партнерських стосунків між ними і медичними працівниками. Метод розродження має бути плановий, елективний, кесарів розтин на 38-му тижні вагітності за виключенням випадків, коли вірусне навантаження вірусу гепатиту С перед пологами не визначається, якщо є умови для цього дослідження. Новонародженому проводиться стандартна антиретровірусна профілактика. Пологи у жінок з наркозалежністю ведуть з огляду на додаткову симптоматику, яка обумовлена психічним захворюванням, а також на підвищену чутливість до проявів неповаги та недбалості з боку медичних працівників. Прошу звернути вашу увагу. З такими пацієнтами треба бути обов'язково уважними. Для формування і підтримки високого рівня прихильності батьків до прийому дитиною антиретровірусних препаратів важливим аспектом є поінформованість батьків щодо цілей постконтактної профілактики і встановлення партнерських відносин. І ще раз нагадую порядок на надання медичної допомоги у пологах жінкам з наркотичною залежністю. Жінкам, які отримували замісну підтримувальну терапію, необхідно забезпечити її продовження. Наркологічна медична допомога надається у відповідності затверджених клінічних протоколів з наркологічної допомоги. Дитині, народженій матір'ю, яка тривало отримувала опіоїди або замісну підтримувальну терапію, при проведенні первинної реанімації не призначати налоксон. Кожні 3-4 години проводити оцінку стану дитини за шкалою Фінеган. При виникненні ознак абстинентного синдрому призначається щадний догляд та за показаннями призначати медикаментозне лікування агоністами опіоїдів або фенобарбіталом. Скасування морфіну необхідно проводити поступово, зважуючи його на період полувиведення за порядком, визначеним цим клінічним протоколом. Скасування фенобарбіталу також за визначеним порядком, проте поступової відміни не вимагає. Шановні колеги, організація третинної медичної допомоги ВІЛ-інфікованим вагітним, роділям та породіллям і народженим ними дітей в закладах охорони здоров'я, що надають третинну медичну допомогу, здійснюється, нагадую, за двома напрямками. Якщо це акушерське ускладнення у відповідності клінічних протоколів акушерської та гінекологічної допомоги. Якщо це ускладнення або прогресування ВІЛ-інфекції, спеціалісти визначаються, які надають медичну допомогу в закладах охорони здоров'я третинного рівня з проблем ВІЛ-інфекції або в стадії СНІД. Ці питання вирішуються, як правило, в обласних центрах профілактики та боротьби зі СНІДом. Дякую вам за увагу.